Е, Я буду говорити про право, але воно дуже тісно пов'язане з економікою і, принаймні, на конституційному рівні. І, звичайно, теорія поля чи теорія конституційного поля це дуже амбітна назва. Вона реально справді амбітна, але звичайно, що я буду умовно вживати поняття поля, бо про поле треба говорити, писати підручники і, певно, писати монографії. Так або інакше, що таке поле в конституційному праві? Це фактично простір транзакцій. Якщо вони оформлюються правом, то це є поле правочинів, тобто транзакції це можуть бути правові, а можуть бути позаправові. А якщо вони правом оформлені, то це правочини. Ну і фактично це є символічний простір соціальних транзакцій, які, значить, діють між такими суб'єктами, знову ж таки, такими потужними, масштабними, як громадянське суспільство, його інститути, індивіди, держава і представники держави, власне, агенти держави, посадові державні, посадові службові особи. Ну і, власне, ресурси, які можуть бути будь-якими, тобто матеріальними, нематеріальними і так далі. Так або інакше, ця взаємодія між громадянським суспільством і державою з приводу ресурсів, а також з приводу права розпоряджатися ресурсами, з приводу свободи розпоряджання і так далі. Це і є конституційне поле, це є поле, значить, конституційних змін, можна сказати. Що треба сказати ще про це? Я маю досить великий досвід сповідування підривних ідей щодо нашої Конституції, тому що коли я був ще таким аспірантом і ще тоді розробляли Конституцію України, і мене запрошували як Білу Ворону, бо я був з громадянського суспільства. Я представляв Хельсінську групу, пізніше Харківську правозахисну групу. Але мене запрошували на робочу групу, яка тоді писала Конституцію, це десь 92-й рік, скажімо так. Але пізніше, вже коли Конституція була, існувала, значить, я став членом офіційних конституційних комісій і пройшов через низку, коротше, всіх комісій. І сьогодні я так само є членом комісії при президентові з питань правової реформи і в частині конституційних трансформацій. Мушу сказати, що якщо ви подивитеся так історично назад, то ви побачите, що ми ніколи не були задоволені власною Конституцією. Тобто, перше велике незадоволення – це президент Кучма і 2000 року референдум, коли він поставив питання про те, чи згодні ви ухвалювати нову Конституцію референдумом. Очевидно, що така постановка питань, вона була відкинута Конституційним судом, хоча насправді це було гарне питання. Але його не задовольняла Конституція вже тоді. Пізніше друга комісія – це була асамблея Януковича. Не знаю, наскільки вам це відомо, Конституційна асамблея повністю переписала основний закон України. І тільки події на Майдані, побиття студентів і початок Революції Гідності фактично знищили всі наслідки. Я навіть не знаю, у кого залишився текст, можливо, був у Кравчука, але ми отримали повідомлення, я був членом не просто комісії, а робочої групи, тобто вузького кола з фахівців, які цим займалися. І ми отримали повідомлення, що через 4-5 днів буде надрукований текст і доведений до відома населення України. Цього не сталося. Але щойно відійшов в минуле Янукович, як з'явився Порошенко, який теж утворив вже тепер нову Конституційну комісію, і вона теж почала переписувати Конституцію. А коли Порошенко скінчив свою каденцію, то прийшов Зеленський, який так само створив більш таку розгалужену, ще одну комісію, яка так само займається, принаймні сьогодні вона завмерла, нічим не займається. Але тоді вона займалася на початках, кілька було засідань, продовження реформи. Тобто я веду до того, що Конституція, та, яка є, нікого навіть на вищих ешелонах влади, чи там в естеблішменті, як прийнято говорити, вона нікого не задовольняє. Але що би нас задовольняло? Фактично, я хочу сказати про те, як я собі уявляю такий неформальний, але фактично ефективний конституціоналізм, і які випливають вимоги. Тобто теорія конституційного поля – це фактично теорія про те, що є необхідними складовими для того, щоб в будь-якій країні, на будь-якому просторі могли бути створені ефективні конституції.
З точки зору Ніколаса Ломана, знаменитого соціолога, такого зіркового, конституціоналізм виникає на певному етапі, і він є обов'язковим таким, ну, етапом для будь-якої країни, яка досягає певного рівня розвитку цивілізації чи культури, чи, якщо ще відвертіше, капіталізму. Тобто, якщо капіталізм не настає, серйозної потреби в конституціях не виникає. Те, що сьогодні весь світ має конституції, зовсім не означає, що весь світ послуговується конституційним полем і взагалі розуміє, що таке конституція, для чого вона. Фактично, конституції є ефективними лише в тому золотому мільярді Валерстайна. Вони є фактично ефективними лише на Заході або в країнах, які є дотичні, ну, скажімо, в Японії, в Австралії. І я буду говорити про цей конституціоналізм. Тобто це не буде про східний, про ісламський там і про таке інше. Коли ми говоримо про транзакції і про взаємодію цих суб'єктів громадянського суспільства, держави і ресурсів, якими вони володіють, і ті, то йдеться фактично не просто про взаємодію, а про таку постійну конкуренцію. Тобто держава хоче екстраполювати, безумовно, свої функції якомога ширше, громадянське суспільство хоче відстояти приватний початок, ну і це теж нормально. І оця конкуренція між ними, взаємодія, вона опосередковується конституційним правом. В цьому сенсі, коли ми говоримо, що право, а право дуже пов'язане конституційне з ідеєю верховенства права, ми, звичайно, повинні розуміти, що право – це як, ну, приблизно як правила гри в покер. Тобто вони не визначають, що є добро і зло. Якщо гарне право конституційне, воно не говорить, що є поганим, що є добрим. Воно лише говорить, як ви будете домовлятися і як ви будете визначати, що є поганим і що є добрим. Фактично, якщо так метафорично сказати, то право конституційне – це є велика процедура. Але вона не переймається питаннями, що буде на виході і що має бути на вході. Тобто є люди, скажімо, республіканський устрій або монархічний конституційний, ну, коротше кажучи, форма правління може бути будь-якою, але право показує, як доходити певних рішень, ну, бажано правильних. Це є принцип верховенства права, а втілення верховенства права, очевидно, конституційне право. І оця боротьба за правильні рішення, це і є, якщо вона оформлена конституціями, вона і являє собою поле, на якому здійснюється або не здійснюється національний поступ. Ідея про те, що конституціоналізм повинен бути пов'язаний з поступом або з прогресом, вона є американською за своїм походженням. І, власне, американці вважали, що Конституція – це і є гарантія поступу, гарантія прогресу, або, як іноді вони вважали, це більш точний термін, самовдосконалення нації. І якщо ми так коротко списком подивимося на те, що призводить до самовдосконалення нації, то я так просто списком пізніше про це скажу дещо. Це, безумовно, свобода, яку не треба ускладнювати, попри там існуючи тисячі означень свободи, і вона справді складне поняття. Але в конституційному праві західного типу свобода фактично означає право актора, чи то від громадянського суспільства, чи то від держави, в залежності від позиції, вчиняти по-своєму. От право вчиняти по-своєму – це є свобода. Безумовно, в індивідуалізм. Можна сказати так, що західне конституційне право побудоване на індивідуалізмі, а американське особливо побудоване на ньому. І для конституційного права, попри всю риторику, яка є в українській версії, скажімо, там з наслідками соціалізму, тоталітаризму і так далі, право має до діла з індивідами, конституційне право має до діла з індивідами. І для конституційного права в його хорошій версії суспільства не існує. Приблизно так, як Тетчер казала. Суспільство, немає суспільства, є індивід. Значить, що і далі після цього? Це спрощення і прискорення соціальних транзакцій. Тобто, про транзакції я вже говорив, але коли вмикається Конституція і вона ефективна, вона повинна спрощувати і прискорювати всі соціальні транзакції, які існують в суспільстві. Це дуже важлива така. Як це розуміється з точки зору конституціоналістів такого типу, як я, бо вони дуже по-різному на це дивляться. Це, звичайно, ринок, це запровадження ринку, і це так майже за Хаєком, це фактично, коли ринок вважається важливішим за демократію. І, як ви знаєте, Хаєк у своїх останніх роботах, там вже наприкінці життя, він казав, що якщо буде загроза демократії ринку, то треба рятувати ринок, демократія якось виживе. І це спрощення, прискорення транзакцій, воно дуже яскраво відобразилося в теорії
так званого економічного конституціоналізму Джеймса Бюкенена, який був Нобелівським лауреатом, математиком і економістом, і який фактично, так би мовити, з нуля намагався математичними методами написати на нову Конституцію Сполучених Штатів на предмет перевірки, наскільки Конституція Сполучених Штатів, створена батьками-засновниками, відповідає сучасній математичній моделі, якби вона була змодельована математичним способом. І що цікаво, Бюкенен перекладений російською, правда, мовою і доступний. Я дуже раджу почитати його. Так от, Бюкенен казав, коли вони завершили цю роботу, виявилося, що Конституція, створена математично, дуже подібна до Конституції, створеної батьками-засновниками. І Бюкенен говорить, що вони не мали тих апаратів, вони не мали комп'ютерів, вони не мали математичного апарату, але вони зробили геніальну річ, послуговуючись лише інтуїцією. І Бюкенену з тих пір належить таке висловлювання, що Конституція – це Біблія ринку, Bible of the market. Що ще може бути? Спрощення, прискорення транзакцій, я ж кажу, ринок в сенсі, тобі потрібен гарне місце в дитячому садочку, де є, іноземні мови. То заплати за дорогий садочок і отримуй місце. Коротше, ясно, да? За соціалізму, як правило, гарний садочок один на район. Треба дзвонити або прокурору, або начальнику міліції, або там ще комусь, чи першому секретарю, а він тоді влаштує або не влаштує. Коротше, типовий перерозподіл, корупція і так далі. Ринок просто, скільки потрібно дорогих садочків, стільки їх і буде. Тобто це вигідно і просто транзакції через гроші – це і є спрощення і прискорення. І варіативність – дуже важлива вимога. Варіативність означає приблизно таке, що якщо ми виходимо з ідеї поступу, що Конституції прагнуть пришвидшити поступ, то, безумовно, поступ – це є біографії конкретних людей. Що таке поступ? Можна там говорити про, що в нас там на місяці є земля, яка там не земля, а територія, отже. Але це як бур'яни, за державну власність. Багаті на бур'яни. Варіативність означає, що десь до 44 років, за даними ВОЗ, це є вік молодості, до 44 років люди акумулюють ресурси, тобто вони накопичують через освіту, через знання мов, через різні практики, через подорожі світом, коли вони обирають місце проживання. Просто хочу сказати, коли я, наприклад, запитую своїх студентів, чи ви щасливі в плані, де ви живете? Вони, як правило, думають так, що можна жити або у Львові, або у Франківську, хіба що ще в Києві. Коли американці запитують про це, він думає, жити в Європі, в Америці, скажімо, а в Європі чи це буде Франція, чи це буде Норвегія, чи це буде Україна. Є такі, що в Україні купують квартири і живуть. І зовсім різний масштаб уяви. Тобто є смілива уява західного типу і є така дуже скромна уява, майже відсутність уяви, скажімо, у людей в посттоталітарному світі. Варіативність означає множинність практик, множинність досвіду. Якщо до 44 років багато варіантів, як ти зростаєш, скажімо, виходимо з ідеї гегелівської, що всі люди борються за розпізнавання і престиж. Розпізнавання – це, щоб тебе оцінили в індивідуальній якості, а престиж – це піднятися якомога вище драбиною, так би мовити, чи там ліфтами. І якщо ви так з цієї точки зору подивитеся на конституціоналізм, що він забезпечує, і варіативність, Боже, 5 хвилин, я тільки почав. То це означає, що сюди потрапляє, наприклад, варіативність – це сучасні шлюби. Вся множинність сучасних шлюбів в різних країнах. Іноді буває там 5-10 версій шлюбу. Буває одна, як в Україні, скажімо, там, офіційна через право. Так або інакше, я веду до того, що наявність цих вимог, які можна задовольнити або не можна задовольнити, свідчить про наявність справжнього або несправжнього, фіктивного, неформального або формального конституціоналізму. Тобто, якщо ви це забезпечуєте, свободу, спрощення, прискорення соціальних транзакцій, варіативність накопичення і витрачання ресурсів, це важливо. І на останні 4 хвилини. Ще більш важливо, чесно кажучи, є остання вимога, яка полягає в чіткому розрізненні символічного простору, простіше кажучи, людська уява, свобода слова, преси і так далі, свобода комунікацій, і предметно-фізичного простору. Тобто, якщо б ви
дозволили собі це розрізняти, то є кілька версій розрізнення. Можна так сказати, що є американська версія, ґрунтується на першій поправці, є західноєвропейська версія, є східноєвропейська версія. Східноєвропейська версія, звичайно, найгірша. Європейська трошки поліпшена через законодавство Європейського Союзу, яке наблизило через 13 статтю Хартії засадничих прав, значить, свободу слова до стандартів приблизно американських, але це все-таки не американський стандарт. І нарешті, та, що є, власне, в американською, це заборона втручатися в символічний простір, заборона Конгресу ухвалювати закони, які скорочують, звужують свободу слова, знищують свободу слова, преси, сповісті, там цілих 6 свобод. Коротше кажучи, тут можна говорити дуже довго і дуже предметно. І якщо вам буде цікаво про це почитати, я просто вам раджу. Це журнал, який вийшов 5 днів тому. Це критика, і тут є ця велика стаття, моя програмна, вона перша. Значить, комусь це цікаво, значить, ви можете просто дістати цю критику і почитати. Вона є в електронній версії, безумовно. Але там теж платний доступ. Отже, якщо в мене немає більше часу, щоб говорити про транзакції, хочу ще наголосити, що там є багато підводних каменів, тому що коли ми ототожнюємо Сполучені Штати як творці і винахідники конституціоналізму з Західною Європою, то ніколи не забувайте, що Сполучені Штати це є продукт сварки. Розсварилася якась частина суспільства з Європою, комфортною достатньо на 18 століття, і виїхала за кордон. І Уолдо Емерсон пізніше казав, що не дай Боже відновити патерни сприйняття світу західноєвропейські. Сьогодні ми їх майже ототожнюємо. Але, як то кажуть, крутий американізм не погоджується бути європейським. Тобто він наполягає на свої цінності. В конституційному праві для України це означає, або ми підемо за європейськими моделями, на що ми дуже так серйозно намірилися, або ми візьмемо американську версію, набагато більш ризиковну, але я би наважився сказати, в кілька разів більш ефективну. Америка сьогодні має у 5 разів більше науковців, ніж вся Європа разом взята західна. Америка виробляє фактично 80-90% наукових відкриттів, які робляться в світі. Американський військовий бюджет – це десь 37-38% світового військового бюджету. І нарешті, якщо говорити про американську культуру, то Кшиштоф Занусі, аналізуючи популярність американських фільмів, вона очевидна, там є 80 з кожних 100 залишається в пам'яті глядачів світу. Це американські фільми. Але Занусі говорить, чому вони такі впливові? Тому що моделі американського життя, де індивідуалізм педалюється, де фактично людина найбільш вільна і сама ухвалює основні рішення в своїй біографії, вони проникають як спокуса через кіно, тому що герої американських фільмів, як правило, вирішують проблеми самостійно. Вони не звертаються ні до чого. Коротше, за цим стоїть дуже багато серйозних речей, які ми можемо врахувати в конституційному праві, або не можемо. І на завершення. У 2007 році я отримав незвичне запрошення від адміністрації президента Ющенка. А я тоді я вчився в Америці, в Британії, коротше, десь 6 років за кордоном, з них 4 вчився. І в Канаді. І я отримав незвичну пропозицію. Це була пропозиція написати модельний проєкт Конституції України. Просто індивідуально, закрито, навіть мій ректор не повинен був знати про це. І таке завдання отримав не лише один я, а ще декілька людей. Зарплата за цю роботу, в моєму варіанті дорівнювала приблизно зарплаті за 5 років на кафедрі конституційного права. Я веду до того, що не піддавайтеся на спокусу думати, що там на горі все знають. Ні, вони не знають, вони дуже сумніваються, і вони дуже, як то кажуть, налякані тим, що відбувається, і вони не знають, чому ми такі неефективні, і вони намагаються знайти виходи. А те, що ми неефективні, ми 20 років тримаємо перше місце в світі по смертності. Це ж не, як кажуть, не пустяк. Ми є найбідніша країна при найкращих ресурсах. Ми фактично є перлина Європи географічно, і ми є
трагікомічна ситуація, коли йдеться про людей і про ефективність економіки. Я міг би говорити тут дуже багато про це, але якщо у вас є запитання, будь ласка, я, власне, своє більш-менш сказав. Дуже дякую. Пане Владиславе, просте питання. Дійсно, ви почали говорити про початок проведення правової реформи в Україні. Це дійсно проголошення незалежності. Да, там була концепція, але як ви вважаєте, чи не варто було тоді визначити, яку ж все-таки правову систему ми маємо будувати? Чи англоамериканську, чи романо-германську? Да. Тому що от ви згадували Харківську правозахисну групу, там Міжнародне товариство справ людини, з якою теж я співпрацював. І я пам'ятаю, ми проводили конкурс справ людини і запросили Олександра Мороза. І він почав розповідати учасникам конкурсу, як пишеться Конституція. І, власне, він протлумачив статтю 8. В його варіації вона мала звучати так, і це мало бути закріплено в основному законі. В Україні визнається принцип верховенства права, але діє принцип верховенства закону. Да, ну, Мороз в одній з конституційних комісій моє місце сидіння, значить, коли було поряд з Морозом. Тобто тут він сидів, там Ставнійчук керувала нами, а з Морозом зразу була мій стілець. І якось я там наважився сказати, що має бути ринок як пріоритет. На що Мороз зреагував миттєво і сказав, що треба знати його. Він каже, ринок? Ринок – якесь підозріливе слово. Я думаю, що він був банальний такого типу керівник радянського такого штибу і так далі. А от що стосується ідеї і вибору, який був перед Україною тоді, мало хто знає, що Юськов, який був головою робочої групи в першій конституційній комісії і в другій так само, але це ще буде поєднані, тобто вони робили Конституцію 96-го року. Він написав модельний проєкт, робоча група, американського типу. Там був президент, віце-президент, без прем'єр-міністра, Державна рада, двопалатний парламент. Американська модель, віце-президент і президент, виконавча гілка влади. І це було поховано практично на початку. Тобто йому це вдарили по руках, і він від цього відмовився. Але ідея була досить смілива. Що стосується ширшого погляду, то майте на увазі, що на той час вони практично всі ці, хто писали, вони не мали жодного реального досвіду перебування на Заході, щоб жити десь там в Європі, чи то в Америці ще краще. Вони знали це з книжок. Простіше кажучи, це були марксисти, які були достатньо начитані в критичній марксистській теорії щодо капіталізму, які засумнівалися в капіталізмі. І не більше того. Тобто, пробачте, засумнівалися в соціалізмі і на користь капіталізму. Але не більше того. І якби там було потрібно, то я б написав багато книжок, вони фактично про це. І там, якщо ви візьмете і так проскануєте Конституцію України чинну, то ви побачите, що там соціалістичні вуха, навіть на рівні першого розділу загальні засади. Уявіть собі, коли західна доктрина говорить, не можна примушувати людей робити те, що не вимагається законом. Закон ухвалюють депутати, і люди мають зворотний зв'язок. Якщо їм закон не подобається, вони не голосують в подальшому за цього депутата. Тобто це є кібернетичний зв'язок. Українці написали, не можна примушувати до того, що не передбачено законодавством. І вони фактично збільшили обсяг директивності в кілька десятків, якщо не сотень разів. За даними Міністерства юстиції, які витребував Буткевич, заступник голови Конституційної комісії, в Україні на сьогодні існує близько 500 000 нормативних актів. 400 з чимось тисяч. Щоб ви розуміли, за стандартами західного правового регулювання має бути 80% диспозитивного регулювання, тобто через свободу. І версії, варіанти вибору, люди самі. І 20% імперативного. В Україні 80% імперативного і 20% диспозитивного. Тобто ми абсолютно тоталітарні. В правовому сенсі ми глибоко тоталітарні. Запитання, будь ласка.
Добрий день, шановний пане Всеволоде. Васильчук Геннадій, Запорізький національний університет. Таке студентське запитання. Американська модель Конституції, європейська модель Конституції. Чи є в нас сили написати свою модель? Я написав. Я написав свою американську, я американіст по своїх пріоритетах. І ту конституцію, яку я написав, ну, по-перше, за неї дорого заплатили. По-друге, оскільки я працював далі, і оскільки я продовжував їздити за кордон, а я так надовго їздив, там 2 роки в Сполучених Штатах, рік у Британії, півроку в Канаді, то я те, до чого я доходив глибше, я поліпшував цей проект. І він виходив з такими, знаєте, ну, з певним, там, скажімо, 2-3 роки, і я робив, ну, друкувала все правозахисна група. На щастя, американські гранти і всякі європейські це дозволяли робити. І я відтворив саме ті уявлення, які є у мене, ну, наскільки я це міг зрозуміти. Потреба в цьому, ну, скажімо, війна почалася, але десь на початку війни РНБО хотів зі мною співпрацювати. Пізніше війна, пізніше Даніло пішов свого поста, і, коротше кажучи, воно поки що не продовжилося. Але ну, вся професійна Україна знає мій проєкт, знає проєкти, які були ще. І ну, я так сподіваюся, що вони до цього повернуться. Але якщо говорити серйозно, я щиро думаю, що зараз Друзенко про це пише багато. Це один з моїх колег. Там, ну, ви знаєте, він в Фейсбуці, там госпіталь організував. Він юрист, конституціоналіст і вчився в Америці. То я думаю, що України не буде, якщо вона не переналаштується і не зробить західного типу основний закон. Вона просто щезне. Фактично, початок цієї війни, ви можете, ну, сміятися наді мною, але я на кафедрі казав перед війною, ще за кілька років, я казав, що якщо ми будемо і далі отаким sleeping beauty, то нас просто розберуть потроху. Росіяни заберуть, ну, образно кажучи, своє, поляки своє, угорці своє, і від нас нічого не залишиться. Бо не можна нічого не робити. Ми надто привабливі географічно, геополітично, в усіх сенсах, щоб ми нічого не робили. За нас тоді прийдуть інші ініціативи, вони зайдуть в країну, і Україна на тому скінчиться. При тому, що на боці, ну, такого підходу, ну, як ви знаєте, вся українська історія. Тут проводяться в ОКУ іноді закриті конференції, де доводиться почути багато прикрого. Вони не є такими відкритими для студентів, скажімо. Але питання стоїть дуже серйозно, насправді. Тому що ми не піднімаємося. Наш розрив між нами і нашими сусідами, ну, країнами, які належали до там Варшавського договору, він не скорочується, він збільшується. Тобто в абсолютному вимірі ми піднімаємося, так, але в відносному ми деградуємо. Незалежно від війни.